ведемо і цікаву, незвичну подорож у минулі і аж до сьогоднішніх днів утворення української армії у нашій державі. Ви готові слухати? Так! Правда? Сідайте зручно. І розселив на цій землі різні-різні народи. Кожен народ на своїй богомданній землі створив державу. А як наша держава називається? Україна! Так, наша держава Україна. А ми з вами хто? Українці! Ми українці, ми щасливі, бо ми живемо на такій красивій, квітучій, найбагатші, найродючіші українські землі. Тут народилися ваші батьки, ви. Тут колись давно жили наші предки, ваші дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі. І завжди, малята, наша земля цікавила не тільки нас, а й ворогів різних. Вона їм дуже сподобалася, у нас найкраща земля, правда? І вони завжди хотіли в нас забрати нашу землю, відібрати її. Нас понищити. І головний обов'язок кожного українця – заборонити ту богомдану землю, правда? Так. Захищати її. І так утворилося таке військо, військо захисників нашої держави, українське військо. І самим першим таким справжнім українським військом, діточки, були запорізькі. Вони утворили цілу таку державу, Запорізьку Січ, на особих хлопцях. Вони мали спеціальний одяг, вишиванки. І такі цікаві штани-шаровари називалися. Всі, я так вірю, всі так одягнуті. Що Олежик нам хоче сказати? Ми в козацькому роду, славних предків діти. І в садочку всі вчимося, і ти край любити. Ми справді є нащадками козаків, справжніх тих давніх захисників нашої держави. Сьогодні на святі є, діточки, справжній козак. Правда? Так, нащадок. З вами ставлю, це пан Ігор. Я би так хотіла, щоб він до нас підійшов. Козак Ігор лежать. Прошу, козак Ігор, а я б так сказала. Давайте, так, пан Ігор. Батьки, ви знаєте, Україна завжди славилася не тільки доброю землею, гарною природою, але, напевно, славилася мужніми людьми. І в далекі часи, ще в 13-му, 14-му столітті, набагато ворогів хотіли загарбати нашу землю. І ті мужні люди об'єдналися і створили військо козацьке, яке називалося Запорізька Січ. А це було в далекому 1480-1490 році. І назвалися вони козаками. А ви знаєте, як переводиться козак? Ми не знаємо. По тому слові це добрий лиця. Це воїн, який захищає свою землю, свою залежність. І тому пішло славне ім'я козака. Дорогі діточки, знаєте, все життя, яке спрожувало козаків, це була боротьба за незалежність нашої землі. Це була для того, щоб ворог не міг нас на землі панувати. І я би вам хотів
сказати, що в нас тут на Самбірщині теж були свої козаки. І теж славні. І напевно ви їх знаєте. І один такий козак це є Петро Конюшевиця Гайдачний, який народився тут на Самбірщині в Курчицях. Знаєте? Він дійшов, знаєте, куди? До Москви. І не програв ні одну битву. Бо такі у нас славні козаки. А я вам скажу ще одного козака. Знаєте, такі теж сам би ще не скучись, Юрій Кучицький. А знаєте, чим він пославився? Але то я вам розкажу. Коли були, а знаєте таку країну Австрію? І коли татари нападали на Відень, оточили без Відень, і напевно місто би пропало. Бо знаєте, ті завойовники були безщасні. Вони і дітей били, і жінок били, і вбивали навіть. І появився один козак, Юрій Кучицький, який сказав, дозвольте, я піду і покличу підмогу. А він був колись в свій час в полоні в них і навчився добре їхньої мови. Підмалювався, переодівся в їхній одяг і пробрався через їхні оточення. І запросив таких же козаків, як він, запросив другий військ, і ті визволили він. А країна за це йому дала героя, героя війни. А знаєте, хто першу каву зробив в Європі? Ні. Ну, він зробив. Юрій Кучицький. От, ви прийдете і друге розказуєте, що значна кава пішла від нашого земляка Юрія Кучицького. А ще, діточки, я вам хотів сказати, знаєте, ви, напевно, всі любите свою Україну. Ви пишаєте за нею, що ви пам'ятали, що ви діти козацького роду, що ви завжди були хоробрі, були відважні, що ви захищали своїх батьків, що ви шанували своїх батьків, що ви любили своїх батьків, що ви любили свою землю, українську землю. І пам'ятайте, що на цій землі жити найкраще. Вона є наша, вона наймиліша і найдобріша. І я вам хочу побажати, щоб вам завжди було засмарне небо, щоб ви завжди були здорові, такі міцні, як козаки, і ніколи нікого не боялися, ніяких ворогів. Ні з Москви, ні з других країн. Дякую, діти. Слава Україні! Але я не думаю, які ж козаки без козацької пісні, правда? Давайте ми послухаємо наших козаків і їхньому виконанню пісню. Thank you.
веселими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші пагоди жили. Мали січ козацьку сильну, снували волю вільну, захищимо свою рідну, як землицю берегли. Але, діточки, вороги не могли миритися з тим, що ми така красива, процвітаюча держава. Щоразу вони намагалися захопити наші землі, знищити нас як націю, покорити наших дітей, наших батьків і вас. І тому кожного разу українські воїни, захисники ставали на захист своїх країн. Минали століття, і нові випробування лягли на наші плечі, на плечі наших країн. Гей там на горі січ іде, гей малиновий стяг несе, гей малиновий наше славне товариство, гей маршрує раз, два, три. Гей покаже. Славне військо українське, про військо українських січових стрільців. Ось погляньте, якими вони були, дивіться, яка форма вони була, яка зброя. Творилося це військо 100 років тому, коли у світі йшла страшна війна, Перша світова війна. Січові стрільці – це були справжні герої, вони були мужніми, відважними, вони були патріотами. Вони були ладні віддати за свою країну життя. Воювали січові стрільці і в наших землях. Захищали Львівщину. Відстоювали наше місто Самбір, Стрий. Активні бойові дії вели їх в горах Карпати. На горі Маківка і на горі Ключ. І до наших днів дійшла пісня «Бо там на горі, на Маківці», де оспівують цих солдатних героїв. Oh.
Понад 40 тисяч юнаків віддали своє життя за волю. Могили, скільки ж їх по лісах, по горах, іменних та безіменних. А по тому боці заходу і сходу тягнеться історія українського роду. Гордою ходою сонячні вінці йдуть у бій за волю січові стрільці. Юні та безвусі, їм жити, кохати, нивенько косити, дітей колихати. Стоїть Україна, руки простягає, хоче мить спинити, та права немає. Стійте, зупиніться, стелиться, шепоче. Хай же я погляну ваші карі очі. Хто, чиї ви, як вас величати, щоб могли нащадки вам шану віддати? Мовчать легені, зберігають сили. Йдуть у бік, і стеляться стрілецькі могили. Заридали гори, голосить трембіти. Це твої країно, загинули діти. Хай лине їх слава протягом віків. Чуєш, Україно, з-під землі їх спів. Ставали до лав української армії для захисту своєї незалежності, своєї державності, своєї цілісності. І ми з вами, діточки, щасливі, знаєте чому? Тому що ці герої, ці воїни живуть ще сьогодні. Багато полягло під час війни і зараз, тому що сивина і старечі зморшки змінили їх обличчя. Залишилися тільки палаючі, щасливі юні очі. Ну, сьогодні теж є їх, діточки, Бог Батько. І я дуже прошу його сказати кілька слів нашим діточкам. Пане Микола, прошу до нас. Кілька слів. Він колись був таким
таким малим, як ви, я ходив також до садку, є нам такі червоні шаровари, і ми також ставили до стару. Це як вини. Але не видно було сіро-жовтий пропорос повісити, да? Не видно було цризу носити, бо була окупація. Поляки, влада польська, не терпіла. І от, коли ми ставили виставу, то у залі мусив бути польський поліцай. Він сидів собі на передні на лавці, переважно з крісом, і дивився, хто що говорить і хто що діти говорять. Ну, яка вистава. Хоча, щоб провести виставу, то треба було їхати до староства, і щоб дало староство дозвіл. Ну, сценарій треба було. І от мій товариш, такий Івас, мав вірш і каже, ну, вийшов на сцену і каже, я малий козак, я не знаю, що це як. Я не дам відчини ворога. Польський поліцай відразу зірвався і хрестився. Значить, коли хлопець Івас сказав ляк, то він собі подумав, що лях. А лях, то так було трохи образливо для поляк. І шестець, ну, люди зашуміли, ну, той сценарист, той керуючий підійшов до цього поліцая і каже, то лях, перестрах, ну, страх, ну, ну, прошу, далі проводити. Але то вже був такий гіркий присмак. Я до чого то веду, діти? До того, що ви тепер живете, як ви ваше говорили, свобідно, вільно. Бо та воля, якої ви ще не розумієте, так зрозумієте, не має ціни. І ви, дорогі друзі, до батьки, воля не має ціни. То є щось таке, ну я не можу вам висказати. Але вільна людина, то є вільна людина, лише той розуміє, хто буває в неволі, то той розуміє, що таке воля. А вам треба, ну, уявити себе. І так, діти, значить, ми, коли підростали, не могли терпіти такого знущання влади московської, яка арештовувала людей за те, що вони в вишиванках ходили. За те, що ми по українськи говорили, і тут в Самборі десь до 1500 молодих хлопців, дівчат вистріляли просто так, що вони українські. І мусила повстати українська повстанська армія. Повстала власне з людей, з осіб, дівчат хлопців, які були незадоволені, які розуміли, що то терор, що то зле, ограбунки. І біди були, в кожній разі постала українська повстанська армія, яка воювала довго, і багато з нас погинуло. Дехто вчинів, я сам дуже тяжко поранений був, і мене так захопили живого, і я вижив. На то вижив, видно, щоб вам розказати, що таке було. Таке було лихо, і така була, знаєте, наша завзята міць, щоб побороти ворога, як співається, як поборемо вороженьків, не буде в нас лиха. І як нині поборемо ворогів на сході, то не буде часом у нас лиха. Слава Україні! Села і містечка, і всі.
так борців героїв, героїв батьків наш Василь. Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, бої діла. Thank you.
зараз ми, пройшовши тільки тренок історії, пішли до нашої армії дівчини. Наша армія, українська армія, не так давно була створена. Тільки само, скільки нашій державі, а ми літом з вами святкували день народження нашої України, правда? 25 років ми в цьому залі святкували цю річницю, але якщо насправді так вважати, то наша справжня українська армія народилася тільки рік тому, дівчатка. Вона дуже ще юна, справді, тільки рік. А знаєте чому? Тому що рівно рік тому, дівчатка, сталася дуже страшна трагедія. І всі ви, і ваші батьки, ми всі були свідками цього. Ми з вами сиділи біля екранів телевізора. З мамами, з дідусями, бабусями. А наші батьки, ваші кати, наші сусіди, рідні, знайомі, всі справжні українці були там, де зароджувалася наша українська армія, діти. Це було в Києві на Майдані Незалежності. Рівно рік тому наш український дух, наш козацький дух, наше прагнення волі, свободи збунтувало юнь, нашу молодь, наших дітей, ваших старших братів, напевно, а може й батьків. І вони піднялися проти того зла, яке знову нищило нашу землю, яке хотіло нас стерти з лиця землі, яке не давало нам вільно дихати на своїй рідній українській землі. Діти, я всім вам нагадую про цей Майдан, тому що він був зовсім недавно. Ми з вами всі приходили в садочок і про це говорили, правда? Саме тоді, діти, справді, наша українська армія, наше військо зароджувалося, справді українське. Сталася страшна трагедія, тому що ті юні студенти, ті справжні українці, беззбройні, такі світлі, такі чисті, пішли під кулі снайпера. Вони вибрали своє життя за нашу державу, дівчатку. І ми всі будемо про них завжди пам'ятати, правда? Про ту небесну сотню. Її корені стягають все вибірну ношу. Починаючи до нашого козацтва, січових стрільців і воїнів купа. Небесна сотня, вічна слава їм і пам'ять. Ви знаєте, що зараз, в ці дні,
точаться страшні бої на сході нашої держави, в Донецькій, Луганській області. Усі про це знаємо, ми щодень дивимося новини і все довго про це розмовляємо, правда? Ми дуже переживаємо за наших рідних, які там, за наших сусідів, за наших близьких, і просто за нашу Україну. І в нас сьогодні діти є воїни, є представники тої армії української, тої справжньої української армії, яка зараз воює на сході нашої країни. Це називається антитерористична операція, і вони її учасниками. Але насправді це звичайно страшна війна, проголошена проти нашої з вами незалежності. І я би дуже хотіла, щоб хтось з учасників АТО буквально кілька слів сказав для тих дітей, як вони мають цінити, любити ту нашу Україну. Шановні всі, пан Олексій, прошу вас. Очищення води для наших бійців. Це 93-я бригада. Я з групою 2 чоловіка очищали для 3 тисяч чоловік воду для споживання та приготування їжі. Пробувши там 45 суток, мене поміняли. На протязі 15 днів я вернувся додому в Самбір, отримав техніку та знову був туди. Друга задача моя полягала – це окоплення 72-ї бригади, яка безпосередньо вела бойові дії там, на сході, зустрічала ворога та відбивала напади на територію України. Були втрати. Багато втрати, що з нашої сторони, що з їхньої сторони. По телевізору того не показують і, мабуть, не будуть договарювати дуже багато. Але ми окопали, справилися зі своєю задачею. Ми окопали позиції, зводні опорні пункти. Вони називали, командири наші називали, що це другий рубіж оборонительний. Але насправді це був перший рубіж того, що При обладнанні позицій безпосередньо були бої, безпосередньо були обстріли. І вони ведуть війну не ближнім боєм, а за кущів, за кілометри 3-4, неочікування ні для кого. Дуже приємно було там, коли приходили листи. Недавно я був в 8-й школі, запросили теж мене розповісти, там, як, що і до чого. Я казав, дуже приємно отримувати звідти з Самбора листи, малюнки. Питалися мене школьники, чи вистачає там забезпечення матеріально, одежу, їдлом і всім остальним. Я кажу, цього всього вистачає, не вистачає тільки от малюнки від дітей. Малюйте, відправляйте туди. Дуже приємно. Я живу в палаці, зі мною 6 чоловік, другий раз. У мене ні одної стінки в палаті не було вільного місця. У мене всі стінки були оклеєні вашими малюнками. Заходив в палату відпочивати вже ввечері, до сльоз пробирало. Знав, що чекаєте ви нас тут, чекайте надалі і малюйте малюночки. Навіть свою ручку обмалювати дуже приємно для тих, хто там. Не забувайте. Дякую.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не стали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, так і чисті, і чесні, як повітря прозорі. Пам'ятайте про тих, що за правду постали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу. Пам'ятайте про них і в молитві, і в праці, і в пісні. Хай безвісними хай славетними стануть всі герої безвісні. Президент, дивіться, про Порошенко, підписав указ,
про святкування Дня захисника Вітчизни, тому що солдати – це захисники Вітчизни, правда? І це свято ми тепер будемо святкувати на покрові Пресвятої Богородиці 14 жовтня. Ми щоденно, ми з вами всі українці, звертаємося в молитвах до Пресвятої Богородиці, просимо її заступництва, просимо її ласки, опіки для нашого народу, для наших воїнів, для наших захисників. І я думаю, що і вдома ви з батьками своїми теж звертаєтеся з молитвою. Матінко, прошу. Вони в битві чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги. Дай нам, Боже, сили і снаги, щоб хвилині плоскі береги, щоб потом жили непроводинці на землі, і щасливі в житті. Дружба тільки знає нас, так і південь, і Донбас, тільки гори і поля, це все наше є земля. Thank you.
Ви є такі гарні діточки, такі щирі українці. Хлопчики, ми сьогодні прийшли за стрільками історії творення нашої армії, нашого війська. Ми говорили про козацтво, про січових стрільців, про воїнів УПА, про наших сучасних героїв. І наше свято не було цікавим і завершеним, якби ми сьогодні вас, наших юних козачат, не прийняли в ту когорту справжніх воїнів, справжніх захисників. Сьогодні ми вас посвятимо козачат. Ви готові? Правда? Запрошуємо вас. Під городу Їженька веде, журішкою отаман іде. Отаманчик попереду йде, козаченьків за собою веде. Thank you.
батьки запросто. Зараз мать запрошує. Пан зачитає. Так, я просив тішов сині, щоб у Оксанці закрила. Я сам буду приймати, правда? Вона дійшла з далеких часів і завжди козаки присягали, як було сказано, покровительцею козацтва Божою Матерю і завжди цінували і любили свій прапор. Завжди було, що козаки перед Матінкою Божою ставали на одно коліно. Прошу, це було одно коліно. Я вступаю ще до лав. Повторите за мною. Козацтва урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Служити Господу Богові. Служити Господу Богові. Українському народові. Українському народу. Ніколи не зраджувати. Ніколи не зраджувати. Бути відданим. Мужнім, мужнім і сильним, сильним козаком. Козаком. Всі разом присягаю. Присягаю. От, а тепер ми вам можна знати. Учим вам козацькі шаблі. А тепер я прошу татусі. Татусі будуть вести, вони не є козаками, але сині своїх віддають. Повністю країну.
Thank you.
знаю, що я буду жити щаслива, буду стара, сива, і ви захистите мене, мій рід, моїх дітей, усіх нас жінок, мамів, бабусь. Я дуже рада. Ви подивіться, які вони чемні. І я мушу вам сказати, чому ми це свято зробили. Тому що ці козачата йшли на екскурсію в першу школу. І йшли через площу Степана Бандери. І всі стали. Ніхто їй нічого не казав, руку на серце, і всі заспівали, ще не вмерла Україна. Вихователі були здивовані, не могли їх зупинити, вони співали три куплети. Я подумала, і сьогодні вони настільки гарно співали, що вони переспівали весь зал. Ви чули? Я чула голоси наших хлопчиків, наших козачат. Шановні тати, не змарнуйте щире, добре, таке гарне українське серце. Продовжуйте ту козацьку славу. Я вас, діти, обожнюю. Я завтра вас всіх перецілую, я вам завтра це скажу. Я дуже дякую батькам. Ви не можете собі уявити, який ви сьогодні зробили подарунок. Якщо б ви подарували машину, хату, і не знаю, що ще, це би було ніщо проти того, що ви сьогодні були в них на святі. Я дуже вибачаюся, що сьогодні було так сумно. Але ви бачили, що ваші діти, ваші онуки, ніхто ніколи не ставав на колінах свічками перед вами і не просив, щоб ви їх захистили, щоб їм дали мир, щоб їм дали радість, щоб в них не було сліз. Так, давайте, дай Боже, щоб ми дочекали веселих свят, щоб в нас дуже мало було таких журливих ноток. Бо з наших дітей сьогодні до нас прийшли тільки двоє батьків, які були в зоні АТО, а ще 11 зараз, ту хвилину, десь там в Луганську, десь там в Донецьку, вони виборюють, це наших тих маленьких дітей. І повірте, хай ваше серце буде щире на любов, хай ваше серце буде щире на повагу, але хай ваше серце буде щире, таке патріотичне, українське, затяте. І я вам бажаю, би ваша хата була з краю. Але з того краю, щоб першому зустріти ворога, дати відсіч, не дати, щоб ті діти плакали, страдали, а тішилися, бавилися і були справжніми козаками. Святом вас, молоденькі козачата, і вас, батьки, мужні, гарні, красиві, здорові. Це свято ми робили 50 на 50. 50 для дітей, а 50 для татів. Ми хочемо розповідати вашу душу, ваше серце, вашу волю, вашу таку патріотичну, таку якусь національну свідомість, такий націоналізм вас розбудити, щоб вам була небайдужа доля нашої батьківщини. Вам всім щиро дякую. Бажаю вам гараздів, усіх, яких можна тільки побажати, в такий скрутний, важкий час. Миру нам і миру нас. Ще раз. Ми хочемо подякувати вам за це свято, яке ви зробили, також, як кажуть, 50-50 для нас. Хочемо привітати наших козачат з великим святом, це дійсно для них. Ми такого не мали, каже, вони це, мають чим пишатися, і ми ними пишаємося. Хочемо побажати їм, щоб вони жили завжди в любові, в щасті, в здоров'ї, щоб вони завжди були мирне небо над головами. Каже, а ми не пишаємося, тому що в козацькому роду нема переводу. Дай Боже, все красне за! Живи Україна! Живи Україна, міцній, розвивайся! Козацького роду не треба голови! Живи Україна, з колін піднімайся! На щастя народу, на славу живи! Хай знає весь світ про козацьку державу, де синє небо і жовте. Земля. Хай квітне щаслива українська держава. І ведіть їх у той широкий, нелегкий світ, але щасливе життя козацьким шляхом.